Владислав Бельбас, генеральний директор підприємства «Українська бронетехніка» з нами на зв'язку. Владиславе, наші шанування, доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Пане Владиславе, «Нью-Йорк Таймс» називає українську бронетехніку найбільшим приватним постачальником зброї для потреб Збройних сил України. А, власне, хотілося б дізнатися розлогіше, безумовно, те, що можна озвучувати в етерах, про масштаби співпраці з Збройними силами України, про те, яку безпосередньо зброю виробляєте і постачаєте нашим силам оборони. Будь ласка. Дякую за запрошення, в першу чергу. Виробляємо ми бронеавтомобілі, виробляємо міномети, мінометні боєприпаси і також приймаємо участь як підрядник для декількох програм, таких як «Нептун», таких як «Вільха», «Богдана» і інші. Тому лінійка достатньо широка. А стосовно співробітництва із Збройними силами, компанія із 2015 року працює як оператор на ринку військової техніки, розробляє, виробляє і постачає техніку військового призначення. Тому всі наші замовники – це Міністерство оборони, Збройні сили України, Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України, силові замовники. Пане Владиславе, хотілося б тут докладніше, як триває, власне, ця співпраця, наскільки багато бюрократичних перепон, аби швидко, якісно доставляти всю техніку безпосередньо на фронт. Що скажете, чим ви задоволені, чим ні, в плані, можливо, законодавчого регулювання цих речей так само? Це питання для дискусії на півтори години. Якщо коротко, то... Да, то дійсно є ряд проблем, вони широко освітлюються в медіа. Це проблема ж з аудитслужби, вона нікуди не ділася, де в минулому році Держаудитслужба визнала прибутки, які отримали постачальники силових відомств, незаконними і визнала їх збитками держави. Це потворило нашу співпрацю із замовниками і створило ряд проблем для всіх тих, хто постачав у 2012-2023 році. На жаль, немає такого аудиту чи аналізу. До прикладу, ми завчасно перед вторгненням уклали контракти із силами територіальної оборони і в день вторгнення вже до 9 ранку видали всю свою техніку, все, що в нас було в наявності на площадці. І це були не державні замовлення, це були замовлення від зовнішніх замовників, від іноземних партнерів. І всю цю техніку ми передали, жодної компенсації за цей час ми не отримали. Більше того, ми не отримали навіть, скажімо так, підтвердження чи аналізу того, що ми передали. Це стосовно проблем, тобто з однієї сторони продаєш прибуток, це збитки, з другої сторони все, що ти передав, теж не компенсується, ніяк не фінансується. Тому дійсно з точки зору якби держави є певні питання в організації цього процесу. Є ряд інших проблем в організації постачання. Але, як вам сказати правильно, вони були завжди, закупівля озброєння військової техніки – це такий, ну, доволі складний процес. В більшості зараз те, що ми, от, коли збавляються темпи міжнародної допомоги, да, збільшується закупівля за кошти бюджету, зараз йде сильний такий, 2022 рік був роком становлення, коли всі процеси, логістичні процеси, процеси виробництва були порушені. 2023 рік був рік релокації, відновлення. І 2024 рік, сподіваємося, стане роком значного зростання потенціалу виробництва озброєння військової техніки. Ми це вже бачимо по ряду підприємств, в тому числі по нашому, є заплановані обсяги на 2024 рік. Є питання із фінансуванням, але я сподіваюся, що вони будуть вирішені.
Ну, власне, зараз може скластися така ситуація, точніше складається, що виробництво зброї в Україні – це, з одного боку, бути під прицілом, ну, фактично, і російських ракет, так, як один з об'єктів потенційних для ударів. З іншого боку, це якраз бюрократична складова, яка, ну, як мінімум, уповільнює, не буду казати, повністю унеможливлює, але уповільнює процес. Як бути з другим аспектом? Ну, з першим тут зрозуміло, це ворог. Але з цією бюрократичною складовою все-таки що робити? І якщо ми говоримо про ті ж такі виробництва мінометів або бронеавтомобілів, наскільки зараз тривалий час, ну, якщо, наприклад, створюється новий зразок озброєння від розробки до випробувань і до безпосередньо взяття вже в штат Збройних сил України? Наскільки він тривалий, як його можна зменшити? Ну, замовники рухаються на шляху зменшення процесу допуску до експлуатації, і є зараз зміни в постанову 345 Кабінету міністрів України. І такий процес для багатьох виробників максимально спрощено. Він все ще такий не ідеальний. Цей процес ми для себе також проходимо зараз. Тобто я не можу сказати, що ми пройшли його успішно вже по новій процедурі. Ми ще знаходимося в процесі, тому якби закінченого результату на даний час немає. Але от в вашому питанні я би ще підкреслив би першу частину, тобто то, що стосується ворога, тому що ми бачимо, що із грудня місяця всі обстріли зараз проводяться по підприємствам оборонно-промислового комплексу. Тобто, і це навіть відмітили багато іноземних журналістів, що змінилася стратегія застосування ракетно-бомбових ударів. Mm-hmm. Вони зараз спрямовані на підприємства оборонно-промислового комплексу. І це дуже важливо. Тобто ворог вже вважає український оборонно-промисловий комплекс загрозою серйозною. Він, скажімо так, виключився. Ви бачите, що вже більше місяця немає атак на енергетичну інфраструктуру, а цілеспрямовані атаки вже по підприємствам, учасникам, постачальникам оборонно-промислового комплексу. Тобто, Владиславе, а держава, я перепрошую, допомагає? Держава допомагає якимось чином ось в контексті безпеки? В одному з інтерв'ю ви згадували досвід Туреччини, коли там, наприклад, земельна ділянка надавалася безкоштовно, відповідно, там кредити приблизно під 2%. Ось зараз для приватного зброярського сектору яка є підтримка все-таки від держави? Чи вона, ну, на мінімальному якомусь рівні, чи взагалі зараз відсутня? Або навпаки, досить є потужною. Прошу. Вона майже відсутня, і це така своєрідна проблема. От, відповідаючи на ваше питання і завершуючи перше попереднє питання, дивіться, ворог веде розвідку стосовно зміни і обстрілу підприємств. Необхідно їх релокувати, необхідно їх ховати, так, щоб це було, ну, там, не було зрозуміло їх розміщення, відповідно міняти виробничі ланцюжки. Ворог може дізнаватися про нашу, про наші локації, про наші можливості виробничі з трьох джерел. Це супутникова зйомка, це агентурна мережа і це відкриті джерела інформації. От станом на сьогодні відкриті джерела інформації абсолютно жодним чином не захищають підприємства. Я маю на увазі, що вся інформація стосовно постачальників боєприпасів, озброєнь, військової техніки знаходиться у відкритому доступі, у відкритих реєстрах. Підприємства будь-які, ви заходите на будь-який ресурс по аналізу підприємств, ви можете знайти їхні обороти, ви можете знайти їхніх контрагентів, ви можете знайти їх фізичне місце знаходження. Вам особливо навіть робити нічого не треба. Тому я би тут підкреслив, що навіть не те, що допомога фінансова, ми не отримуємо станом на сьогодні навіть допомогу таку інформаційну, закрити хоча б інформацію про місце знаходження підприємств виробників. І це проблема, тому що ряд асоціацій, в тому числі наша асоціація і підприємство, зверталися до відповідних служб з метою мінімізації інформації, яку ворог може отримувати із відкритих джерел. Да, і що ви отримали у відповідь?
Просто мені цікаво дізнатися, чи є це конкретно недоопрацювання, якого відомства, якого міністерства, ну хто це за це має нести відповідальність, бо це дійсно дуже серйозні речі. Закрити реєстр, мені здається, і ці дані, це не так складно, ні? Тут не можна сказати, що це чиєсь недоопрацювання, оскільки є певні нормативні акти, які діяли, але ми вже третій рік, ми зараз вже завершується другий рік повномасштабного вторгнення, входимо в третій рік, і ми бачимо, що не бачимо горизонту закінчення війни станом на зараз, і тому потрібно приймати якісь міри і адаптувати те законодавство, яке в нас є, до таких умов довготермінового протистояння, до мінімізації витоку інформації ворогу із відкритих джерел. Тут є зворотня сторона цього питання, це якраз, скажімо так, аналіз і антикорупційна діяльність. Да? Тому що якщо ви і так бачите, що в нас всі скандали, які з'являлися, це скандали, пов'язані з тим, не з розслідуваннями правоохоронців, я маю на увазі закупівлю оборонного промислового комплексу, якраз з розслідуваннями журналістів, якраз із аналізом відкритих джерел інформації. Тому якщо такі джерела інформації закриті, то буде, відповідно, незрозуміло, як його аналізувати. А з іншої сторони, ми бачимо, що може так статися, що не буде кого аналізувати. Окремо поговоримо ще й про саму зброю. Безпосередньо таким флагманом вашим є бронеавтомобіль «Новатор». Хотілося б дізнатися і про інші напрямки. На початку нашого спілкування ви згадали, що дотичні якраз таки до проєктів «Нептун», «Вільха» та «Богдана». І знову ж, те, що доречно і можна озвучувати в етері, яким чином, про що саме йдеться? Про виробництво якої частини з цих комплексів, так, якщо говорити про «Вільху» або «Нептун», ну і про «Богдану», про артилерію, теж зараз вона надважлива. Хотілося б теж дізнатися якісь деталі, те, що можна говорити. Прошу. Не хотілося б багато про це говорити, оскільки якраз ракетні удари ворога були націлені на учасників ракетної програми. Української ракетної програми. Але тут такого і немає, і великого секрету, що наша компанія займається виробництвом бронезахисту, бронеавтомобілів, займається бронюванням шасі, захистом автомобілів. Тому ми приймаємо участь в виробництві шасі, бронекабін для вказаних комплексів. І це така наша в цьому участь. Стосовно автомобіля «Новатор», ви сказали, я би теж підкреслив, що вже і випустили ми нову версію автомобіля, і якраз проходимо з ним випробування і допуск до експлуатації. Крім того, розробляємо нові типи бронеавтомобілів і нову продукцію. Але це вже, мабуть, враховуючи війну, будемо анонсовувати вже фактично поставленою продукцією. Ви також говорили, що за умови довгострокового замовлення українські виробники здатні покрити потребу в бронемашинах, так, самотужки. Чи все до того йде, і в чому ще ми можемо самі себе забезпечувати в майбутньому, в недалекому, хотілося б так вірити? Дякую, це гарне питання. Це правильне питання, тому що в нас є сфери, в нас такі, в яких ми здатні самостійно виробляти продукцію. Є, наприклад, те, чого в нас немає, наприклад, порохового виробництва. Так? І тут ми залежні від імпорту. Тому, враховуючи складну економічну ситуацію, ми повинні сконцентруватися над максимальним, скажімо так, наповненням нашого внутрішнього, над формуванням внутрішнього валового продукту в Україні, а не закупівлею за імпортом по продукції, яку ми можемо самостійно виробляти. Це важливо, оскільки дві треті нашого бюджету зараз уходить на оборону.